Так, всім доброго дня. Власне, колеги, щойно навели вам декілька прикладів тих проблем, які існують на сфері охорони довкілля, і усунути їх ми не зможемо без усунення тих проблем, які в нас існують саме в системі управління охорони навколишнього природного середовища. Власне, якщо ми поглянемо на функції демократичних систем управління, то в них вони, перш за все, розділені між різними інституціями, і ці функції є такі, як формування і виконання стратегії та політики, контроль, нагляд, також підготовка кадрів до служби в органах державної влади чи органах місцевого самоврядування. Це також функція арбітражу, статистики і керівництва та координація. Власне, що ж ми бачимо в Україні? В нас, на жаль, всі ці функції зосереджуються в одному органі, через що наша система управління залишається не європейською і прорадянською. І через що, власне, будь-які дії, які би ми не робили, там, чи звертались до контролюючих органів, чи до судової гілки влади, власне, наші дії залишаються марними і безрезультатними. Отже, який у нас є стан в Україні? У нас функція контролю і нагляду ототожнюється загалом. Багато хто для себе не розрізняє різницю між цими поняттями, так само, як і не розрізняють органи. І якщо проаналізувати законодавство, то здебільшого законодавство так і пише, що орган здійснює контроль, дужках, нагляд. Інша проблема, яка є, це те, що у нас повністю майже практично відсутній моніторинг у сфері охорони навколишнього природного середовища. Тобто ми не можемо мати зараз зібрати на сьогоднішній день дані, які вказують, скільки річок і в якому обсязі, якими речовинами були забруднені, скільки конкретна кількість викидів була здійснена в атмосферу і таку іншу важливу інформацію. Власне, через відсутність цих даних ми не можемо спрогнозувати наші наступні подальші дії, відповідно не можемо створити реальну і ефективну стратегію і політику. Також інша проблема, яка існує в Україні, це те, що у нас немає спеціальних органів, які би були відповідальними за підготовку кадрів. Адже, як ми знаємо, в нас існує проблема саме із кадрами, які би могли виїхати власне на місце події, зафіксувати якесь правопорушення, що стосується саме довкілля, зафіксувати саме і встановити причиновий зв'язок між правопорушенням і заподіянням шкоди довкілля через неможливість зафіксування саме цього причинового зв'язку, його встановлення, пізніше неможливо захистити свої права. Окрім того, у нас відсутні органи, які би займалися виключно наглядом, і також у нас практично здійснюється зовнішній та внутрішній аудит за використанням коштів. Власне, всі ці проблеми призводять до того, що ми не можемо реалізувати право на захист власне, в контролюючих органах чи в судових органах. І, як вже сьогодні згадувала пані Віра, рішення щодо цієї ситуації в нас є такі три основні, в таких трьох основних групах, зокрема, це є бюджетні, інституційні і нормативно-правові. Власне, щодо саме конкретних рішень, я передаю слово своїй колезі Софії. Пані Софія Шутяк, прошу. Доброго дня всім. Ну, вже перед тим було сказано про те, що проблема у нас є, причини. Ми з'ясуємо.